На лікування до Дніпра в обласну дитячу лікарню привезли 13 дітлахів з Маріуполя та селищ поблизу. У кожного пацієнта надскладний діагноз – ДЦП, вада серця чи інша недуга. Протягом кількох тижнів вони лікуватимуться тут. Поряд будуть батьки. Таку допомогу у Дніпрі отримали вже більше тисячі дітлахів з прифронтових територій. Не всем такой шанс дается. И мы очень счастливы и довольны. И нас сюда везли, и все возле нас помогали нам, ходили по автобусу, спрашивали. И к деткам обращались, все останавливались, если нужна была помощь. То есть здесь даже мы приехали, мы еще даже не можем понять, как, где, что, к чему. И в то же время уже столько к детям подхода. Все дети тут будут еще. Мы будем помогать, привозить, лікувати, будем надавать ту допомогу, яку неможливо зараз надати на той території.